Дуже приємно вас тут бачити. Ви днями відсвяткували свій 50-річний ювілей вже. Скажіть, будь ласка, і ви 25 років вже працюєте в шоу-бізнесі, половину життя. От за ці роки ви можете виділити якусь одну роботу, яка визначає вас як режисера? Якась, може, найулюбленіша, найвистражденіша? Ну, ви знаєте, всі роботи по-різному, я до них ставлюсь, але всі вони улюблені, якісь кращі, якісь гірші. Але я відповім так, що моя головна робота – це вона попереду. Як у будь-якого режисера. Так, звичайно. Ви казали, що ви не дуже любите згадувати, але одне питання про вечори на хуторі біля Диканьки. Мабуть, з ним ваше ім'я асоціюється у всіх українців. І цей мюзикл передивляється щороку дуже багато людей. Ви не хотіли повернутися до цього формату, адже він зараз кудись трохи зник, спробувати повторити цей успіх? Ну, ви знаєте, такі, по-перше, я ж не телевізійний функціонер. Uh-huh. Я не продюсер, я маленька людина, я режисер. Від мого бажання чи небажання мало що залежить, знаєте, так я скажу. Uh-huh. Ну, я можу зробити мюзикл. Пройшов час, ми вже більше вміємо, більше знаємо. Я не знаю, це більш питання до продюсерів, до, мабуть, власників каналів. А вам особисто над чим цікавіше працювати? Серіалами, рекламою, мюзиклами? Ви знаєте, я люблю дуже працювати в театрі. Люблю ставити вистави. Дуже люблю музичне відео. Це взагалі моє. Це моє взагалі. Я дуже багато зняв кліпів всіляких. Тобто я в цьому себе почуваю дуже комфортно. Якщо гарна пісня, гарний артист, то мені це дуже легко і цікаво. І це такий формат, в якому можна, який швидко можна зробити, знаєте. Тобто швидка підготовка, зйомка один, два, три дні там, декілька тижнів монтаж і все, і робота готова, так, вискакує як піца. На замовлення, і можна приступати до чогось іншого. Я дуже люблю серіали, такі не дуже великі, такі міні-серіали, там, коли в серіалі є початок і є кінець, знаєте, щоб я міг його усвідомити якось в своїй голові. Я дуже люблю телебачення. Дуже багато знімав мюзиклів, музичних відео, всяких концертних програм. Мені подобається знімати рекламу. Мені подобається робити якісь вечірки, гепінги. Я в цьому такий, може це погано, може це добре, я не знаю. Я в такий всеядний, знаєте, якось мені. Мені головне, щоб це була творчість, а в якому жанрі, мені все рівно. А для кого ви б хотіли зняти кліп із сучасних артистів, з ким ви ще не працювали, але хотіли? Може, є такі? Там багато дуже таких. Багато дуже таких. Дуже багато нових груп, нових співачок, нових співаків. Я з задоволенням з ними працюю. Ну, і з задоволенням і працюю з ними. А це може бути, наприклад, щось таке, може, трошки нестандартне, реп, Альона, наприклад, ви б взяли за це? Щось не зовсім типове, можливо, для вас. Є щось ще? З нового? Ну, не знаю, Аліна Паш, наприклад. Так, задоволення. Так? Скажіть, будь ласка, гарний режисер, якими рисами він має володіти і як студенту першого курсу стати гарним режисером? Ну, на першому курсі навряд чи це... До чого треба йти? Ну, я так скажу, що режисер складна професія тим, що режисер повинен бути вміти все. В ідеалі режисер повинен бути гарним актором,
кращим за тих, хто знімається. Так, щоб можна було показати щось, щоб був авторитет, у акторів, що ти можеш так, як так, як і вони, і навіть краще. По-друге, ну, ти повинен розбиратися в драматургії, ти повинен розуміти, що таке паузи, що таке кульмінація, що таке початок, що таке фінал. По-третє, ти повинен розбиратися в музиці, так, щоб розмовляти з музикантами, з композитором однією мовою. Ну і ще багато-багато всього. Трошки, ну я так скажу, що режисер повинен все вміти, не ідеально, ну хоча б трошки, хоча б, ну це якось зімітувати, хоча б показати, як це робиться. То буває так, що актори на майданчику чи в театрі, там, наприклад, треба грати в теніс, там, чи треба на козаках, там, чи треба на коні там щось зробити. Ну це повинно, все режисер повинен, ну, хоча б показати, знаєте, хоча б як це. Тому моя порада молодим режисерам розвиватися у всіх напрямках. Ну і саме головне, я так вважаю, що залишатися порядною людиною – це головне. І мати що сказати людям. Бо дуже багато зараз таких ремесленників, знаєте, які щось вміють, щось схоже на режисуру, але треба вирощувати в собі, перше за все, людину, яка може щось сказати, чимось допомогти людям, так я вважаю. Так, це у творчій професії особливо важливо, я думаю. Ви вже побіжно згадали, і актори в інтерв'ю часто жаліються, що українські продюсери, від яких залежить те, яким буде наш кінематограф, не хочуть відходити від якихось сталих форм, типових персонажів. Вони воліють робити щось звичне, на що точно піде глядач в кінотеатр і понесе свої гроші. І через це ніби як страждає новизна наших фільмів, їхня якість. Ви як режисер що думаєте з цього приводу? Все навкруги продюсерів у нас? Ну, зараз така ситуація, да, більш, ну, я думаю, що, знаєте, так, в чомусь винити продюсерів я б не став, бо, знаєте, в нас молода країна, молоде кіно, молодий театр, все таке молоде, і тому, я думаю, треба, щоб пройшов якийсь час, щоб набили всі такі шишки на голові, всякі гематоми. І кількість обов'язково перейде в якість. І з'являться і продюсери, і вони є там, їх так просто не так багато, але вони є, звичайно. Від продюсерів я, ну, мені не вистачає, як я так скажу, зі сторони, там не вистачає сміливості, знаєте, так, так. Продюсерів. Більше, ну, більшість з них, так, є їх, є і сміливі, звичайно, але їх, як у всьому світі, їх небагато. Але вони є, і треба, щоб їх ставало більше, щоб продюсери... Розумієте, я все, що я казав про режисера, про продюсера – це ще плюс. Розумієте, продюсер взагалі повинен все знати, і краще за всіх. І краще режисера, краще артистів, краще ще розбиратися в продажах. Знаєте, цього мало зробити. Рукопись – це треба її ще продати. Так. Тому я бажаю українським продюсерам наснаги і сміливості. Але просто чи немає цього перекосу, знаєте, коли вони думають, що от я зніму багато зірок у фільмі, на них точно підуть люди, і нащо я буду знімати щось нове, ризикувати, якщо я можу піти проторним шляхом, і ми так і топчемось на цьому місці. Ну, я не думаю, що топчемося, щось відбувається, якось щось розвивається. Розумієте, ну, не можна щось вимагати від там від
театрів, чи там кіно, чи телебачення. Я так вважаю, чим більше буде різного, тим більше буде різних жанрів. Знаєте, повинні бути продюсери, які ставлять, роблять ставку на зірок і на сталі сюжети. Це ж повинно бути. Повинні бути продюсери, які більше роблять акцентне щось нове, молоде. Mm-hmm. Я думаю, ну, повинно все бути в гармонії. Знаєте, якщо у нас тільки буде артхаус, це буде жах. І якщо у нас буде тільки там комерційне кіно, чи серіали, чи вистави, це теж недобре, бо артхаус, бо щось нове, воно живить мейнстрім. Розумієте? Це повинно все бути в балансі. А якщо не продюсери, то які найбільші проблеми чи складнощі є в нашого кінематографа, які найперше потрібно подолати? Щоб так, це не новина, гроші. Розумієте, наприклад, візьмемо письменника чи художника. Письменнику що потрібно, щоб написати роман? Старий блокнот і ручка, чи карандаш. Художнику треба пензли, ну там краску, фарби купити. Але продюсеру, режисеру в кіно, телебаченні, в театрі потрібні гроші. Бо глядач вже звик, знаєте, до гарного кіно, гарної картинки. Ми вже такі розбещені, і наші діти розбещені Піксаром, та, знаєте, ну, не можна показувати гіршу картинку, а там мультик зробити такого рівня просто неможливо в Україні, бо це величезні гроші. Тому я б так не став. Мені так здається, що українському кіно там і телебаченню не треба гнатися там за якимись блокбастерами, mm-hmm. там, знаєте, з комп'ютерною графікою, там з зірками першої там ланки. Це неможливо просто. Це неможливо. У нас невеличка країна, яка тільки розвивається. В кіно і телебачення вважаю, що є теми, на які там не треба так багато грошей. Це і драми, і романтичні, і комедії. Я думаю, от за цим майбутнє українського кіно і телебачення. У березні у вас стартує зйомка нового проєкту. Ще я не можу про це говорити. Ні, там, ще але це буде повний метр? Я ще не можу про це навіть говорити. Ну, добре. Тоді наступне питання. Так. Ваша донька Стася приходила так. до вас на проби на оцей проєкт, правильно я розумію? Просто на проєкт. Добре. Як думаєте, коли режисер твій власний батько, це легше чи складніше проходити кастинг? Це складно. Це складно. У нас було декілька разів там зі Стасією роботи на майданчику. Це складно і для неї, і для мене, звичайно, бо я так більш вимогливий, да, і постійно не можу тримати таку дистанцію, що це просто артистка, там, як в дитинстві там щось їй говорю, хочу, щоб вона була краща. Ну, це були і сльози, і все. А ваші чиї? А? Її більше, так. Да. Ну і мої теж потім, бо я себе так сварив за це, за те, що занадто може строго. А ви її... Це складно, mm-hmm. так я скажу. Інсайдерські поради давали, як режисер, але ще й батько, так по блату. Інсайдерські це які? Ну, ви знаєте, от Стася, прийди, зроби так, постарайся зробити отут от краще, дотиснути. Чи це суто її справа? Ну, так ні, я так не можу. Не робити? Ні, так я не можу. Добре, а наскільки я вважаю, що просто, ну я так скажу, що може я помиляюсь. Для мене творчість, мистецтво то святе, знаєте, і всякі лобізми, корупцію я не приймаю ні в чому. Ну, в творчості, принаймні, ні. А не було такого, що друзі, наприклад, просили? Було таке, да.
Більше відмовляєте? Так, більше відмовляю, бо мені так незручно. Що якщо якщо це я знаю, що ця людина підходить на ролі, і там друг він чи не друг, то вже відмовляю. Тобто все одно дивитесь перш за все на інтереси проєкту. Так, звичайно. А наскільки ваша робота і ваша сім'я переплітаються? У вас же діти творчі? Ну, ви знаєте, я так скажу, у творчості, ну, всі люди творчих професій, нема такого чіткого розділення між роботою і життям. Угу. Я не поділяю це. Для мене це моє життя, то і є робота моя, і навпаки. Тобто тому, вдома взагалі, там може бути якісь творчі дискусії, обговорення? Так, ну творча людина, особливо режисер, там, знаєте, це людина, яка там може прокинутися у 3-й ночі і почати щось там записувати, чи комусь писати, там, чи навіть комусь подзвонити, бо потім забудеться щось. І от зараз треба це сказати, зараз це треба обговорити, бо зранку вже буде не те. А з творчою кризою ви колись стикалися? Як з нею можна вийти, якщо так? Ні, ну звичайно, як, з браком людей. Як у кожної людини, звичайно, коли особливо багато роботи, і вона така виснажлива. Угу. Ну, звичайно, переграєш там і треба якось підживлюватись. Ну, треба просто трошки відпочити там. Піти в кіно, прочитати книжку, просто поспати навіть, чи зустрітися зі старими друзями там, і обов'язково щось тебе надихне. А ви, до речі, можете просто піти в кіно, відключитись і відпочити, чи ви аналізуєте? От я б тут зняв так, а тут отак. А це цікавий прийом. Ну, так скажімо, на гарних фільмах я не думаю так. На поганих, звичайно, я там дивлюся, там що так. Ну, то, що погано, знаєте. Ну, зараз взагалі мало гарного кіно в кінотеатрах. Кіно як мистецтво пішло з великих екранів. Воно більше перейшло в фестивалі, в якісь маленькі зали, маленькі кінотеатри, навіть там в інтернет. Бо на великих екранах, ну що там, блокбастери для підлітків. Я вже не підліток. Тому, ну так, з сином я ходжу там на такі фільми, там деякі. А так, щоб сказати, що я бачив якийсь класний фільм останнім часом на великому екрані. Навіть не згадаю останній раз. Тарантіно, може. Тарантіно? А можете згадати 3 українські саме фільми з останніх? Які ви порадили подивитись кожному? Мені, я би порадив подивитися мюзикл «Гуцулка Ксеня», наприклад. Я би порадив подивитися, ну це вже фільми, які пройшли. Так. А з нових там? Ні, не обов'язково прем'єр, просто щось таке, що знімалося останнім часом. Ну от я б порадив подивитися свій фільм для дітей «Пригоди Святого Миколая». Ну і якийсь новий, який скоро вийде. Хочеться, щоб він був класним. В комедії якось є. От всі хвалили фільм «Мої думки тихі». Я хвалили. Ну я не великий прихильник такого кіно, але ну, це непогано кіно. Так, можна подивитися. А який етап, на вашу думку, взагалі зараз переживає український кінематограф? Хтось говорить про підйом, хтось говорить про брак жанрів. Я думаю, що занадто рано говорити, що про якийсь там період. Розумієте, біда українського кіно, що в нього були перерви. Розумієте, і воно тільки починається, мені здається. Тому він такий підлітковий, я б сказав. Етап. Ну, це, але він не менш прекрасний. Бо я згадую, коли я був підлітком, це класно. Там щось ти вмієш, щось не вмієш. Ми всі вчимося. І глядач теж вчиться. Все, ну, все в нас нове, все нове. Я б бажаю успіхів українському кіно і сталого розвитку.
Ви в інтерв'ю казали, що ви цілковито щаслива людина. Так. А є щось таке, що вам все ж таки хотілося зробити ще, але поки не встигли? Ну, дуже багато. Знаєте, я щаслива людина. Я щаслива людина. Мені б хотілося, щоб наша країна була ще там більш демократичною. Там мені б хотілося, щоб у нас люди були більш вихованими і там вишуканими. Хотілося, щоб було чисто на вулицях, щоб не було, щоб всі дотримувалися законів. Хотілося, щоб Україна процвітала, щоб у всьому світі був мир і ніхто не хворів. Звичайно, завжди хочеться чогось більшого. Але саме от для себе, може, навколосвітню подорож з'їздити? Ну, знаєте, я так, цей рік, який був такий непростий для всіх, знаєте, це ковід, ізоляція, карантин. Все таке. Але таке якесь перезавантаження, знаєте. Я для себе зрозумів, що я буду у цьому році більш таким, знаєте, ініціативним. Тому що так зрозумів, що чекати чогось від когось там, від держави, чи від продюсерів, чи від когось там, нема сенсу, нічого не дочекаєшся, можна померти, так. Тому буду робити якісь справи, які мені хочеться самому робити, буду щось придумувати, шукати, робити невеличке щось там, якісь невеличкі жанри. Буду щось робити, те, що мені подобається, не буду чекати там на якісь замовлення. Ви ж зараз викладаєте акторську майстерність так. Дорослим і дітям. Так. А з ким вам більше подобається працювати, з ким цікавіше? З дітьми, звичайно. Да, особливо там 9-10 років, чудовий вік такий, коли ще нема того такого, знаєте, ніякого бруду, ніякого такого нанесень якихось. Можна так відчистити дитину, подивитися її в очі, і там янгол. Янгол, який хоче, особливо, якщо дитина з талантом, яка вона хоче займатися мистецтвом, творчістю, то прекрасно. Я настільки заряджаюсь від них своєю енергією, себе так насичує енергією, творчістю. Ну і з дорослими, звичайно, теж прикольно. Там складніше просто, розумієте, там стільки вже всього бар'єрів, всяких комплексів, там зажимів, то звичайно складніше. Але теж цікаво, коли щось в тебе щось виходить. А це великі групи чи це якісь? А це невеликі групи, там, ну, діти там 4-5 людей. Ну, більше це вже дуже складно, бо треба кожному подивитися в очі, кожного потримати за руку. Там вже великі аудиторії, то вже бізнес такий, знаєте, ну, якийсь коучинг, то я цим не займаюся. Ну, інколи там для великої аудиторії я роблю там всякі веб-конференції, там, вебінари чи щось таке. А якісь ще нові проєкти у вас є, окрім зйомок секретного? Ну так, звичайно, я знімаю рекламу. Зараз в мене так на думці така невеличка театральна вистава. Сценарії. Ось. Ну і в планах багато там телевізора і кіно. А якщо обирати театр чи кіно? Що? Я не хочу обирати, мені подобається і театр, і кіно, і телебачення, і музичне кіно. Не хочу обирати зовсім. А часто ходите в наші театри? Не часто. Ну от зараз хочу піти, коли вже це закінчиться скорось. Ми так вже чекаємо. І це бідні наші актори. Вони так, бо я знаю, що таке для актора зустріч для глядача. Вони для цього живуть взагалі. Розумієте, і без зустрічі з глядачем для них це, не знаю, як. Я порівняв, знаєте, от, був такий фільм дитячий, коли пічка велика, і вона там, в неї пиріжки, і вони зараз згоряють, і їх треба віддавати. Так я порівняв з акторами. Так, актори дійсно жаліються, що
Ми маємо надію, що щось виправиться в цьому світі, як він закінчиться це напевно. А як на вас особисто, по який вплив мав карантин, як ви ізоляцію проводили? З родиною? З родиною, з друзями зустрічалися, більше працював там онлайн. Ну так, з пересторогами, але взагалі там ми все рівно зустрічалися якось там, ну, невеличкими компаніями. В онлайні ви маєте на увазі ці майстер-класи? Так? Майстер-класи, так. Да. Майстер-класи, онлайн заняття з майстерності. Писав сценарії, ну, працював теж, там були роботи якісь. А у вас були такі проєкти, які ви починали і через карантин? Так, звичайно, дуже декілька. А ви плануєте їх завершити, чи це? Ну, подивимося. Коли він закінчиться, ніхто ж не знає, коли він закінчиться, розумієте? Не можна нічого планувати. Тобто, якщо ми можемо, давайте, значить, ну, наприклад, там, не знаю, травні, він закінчиться. Хто може сказати, закінчиться чи ні? Ніхто не може сказати. Тому складно планувати, а вся наша робота – це зв'язано з глядачем, кіно, театр, все. Ви казали, ви любите фільми Тарантіно, але останні фільми його вам сподобалися? Дуже, мені всі фільми його подобаються. Мені дуже подобається це режисер, його бачення, його гумор, його бачення світу, те, що співпадає з моїм. Там. Я вважаю його. Я називаю його далекий, незнайомий друг. Я міг би йому подзвонити, сказав, Квентін, як справа. Ми не знайомі, але ми дуже близькі. Близькі друзі незнайомі, так я б сказав. У вас такі платонічні стосунки, я зрозумію. Мабуть, так. А якщо не Тарантіно і не українські режисери, кого б з зарубіжних режисерів ви могли порадити подивитись кожній людині фільми? Ну, це кіно такі велички, бо треба подивитись це, не знаю, починає з Ріфіта, Трюфо, Годара, Хічкока, там сучасних Спілберга, всі фільми можна подивитися. Можна подивитися Шумахера, Нойля, багато дуже режисерів, Вачовські. Тож Тарантіно. Просто можна взяти, відкрити Вікіпедію і подивитися там 100 визначних режисерів 20-го століття чи там початку 21-го. І прямо так дивитися, один, другий, третій, четвертий. Це можна все життя дивитися. Кіно, знаєте, як і література, вже. Стільки кіно вже, що тобі не вистачить всього життя, щоб подивитися всі фільми. Не вистачить. Ти можеш і дивитися. І це дуже класно, тому що це така майже безкоштовна розвага. Ну, тільки пораджу дивитися гарні фільми, десь там читати, якісь, довіряти чомусь якоїсь селекції. Бо дивитися все підряд, це таке собі забруднювати мозок і очі можна. Але ж це просто треба навчитися розрізняти, де гарне кіно, а де не дуже. Для цього є критики, для цього є література, для цього є про кіно. Топ-100, топ-25, топ-10. Можна так з цього почати. І вже коли почнеш розбиратися більше, то можна вже занурюватися в щось інше, бо класні фільми є в будь-якому жанрі, навіть треш. Треш-комедію? Ну, все можна. В чомусь може зайти цікавість. А як ви думаєте, через пандемію і карантин, яка доля спіткає наші кінотеатри? І чи не перейде усе кіно на стрімінги? І люди взагалі перестануть, можливо, виходити з домівок для того, щоб подивитись? Ну, звичайно, це буде розвиватися, це вже розвивається, знаєте, вже багато чого ми дивимося вдома. Але все рівно, як вам сказати, театр і кінотеатр, там діло не тільки в тому, що ти дивишся, а діло в тому, як на це тебе впливає і як це впливає на людину, яка сидить поруч,
як ця людина поруч впливає на тебе. Чим більше аудиторія, тим більше люди, людські оці флюїди якісь там переплітаються, знаєте. Тобто суспільство взагалі не може існувати, якщо кожен буде сидіти вдома. Знаєте. Це буде вже не суспільство, а якісь ячейки, знаєте, як в фільмі «Матриця». Знаєте. Рано чи пізно все рівно люди хочуть вийти на вулицю, хочуть подивитися один одному в очі. І якщо навіть всіх закрити вдома там, і казати, все, там сидимо вдома, не можна виходити, там в скафандрах будуть виходити, все рівно рано чи пізно це прорве, знаєте. Люди все рівно хочуть разом дивитися щось, разом сміятися, разом плакати. Їм це дуже потрібно, бо театр і кіно — це такий соціально-релігійний акт. Розумієте? Тобто ми через мистецтво вчимося чомусь, ми стаємо краще, ми вчимося щось відчувати. І я більше скажу, там політично суспільство неможливо сформувати, сидячи кожен вдома. Люди повинні розуміти, де вони живуть, в якому. Ну, звичайно, без цього нічого не буде. Так я думаю. А так, хто що там буде, ніхто не знає. Я наостанок хотіла запитати вашу думку з приводу того, що от у нас зараз на такому підйомі патріотичне кіно, і це прекрасно. Ми знімаємо про якийсь наш фольклор, наших героїв, але це чи не надто ми, у нас квоти і все таке, але чи не надто ми вже вдаряємося в цю тему, і чи не варто нам шукати якісь нові жанри, не лише знімати фільми про героїв, які були актуальні колись. Вдарятися от лише в цю вузьку стежку. Ну, питання риторичне. Звичайно, треба. Треба, щоб все було в балансі. Знаєте, є різні жанри, є різні герої. Це все рівно, як я сказати. Це, знаєте, мене лякають люди, які там слухають тільки класичну музику, наприклад. Чи слухають тільки там панк-рок. І взагалі нічого іншого не слухають. Ну, це таке обмеження, знаєте, людина повинна любити всі жанри, нормальна людина. У кожному жанрі є свої хіти, щось цікаве. Тому, звичайно, чим більше повне, чим більше, чи, наприклад, там, людина носить тільки зелене, там, знаєте, чи їсть тільки картоплю, це не так звучить. Звичайно, це повинно бути в балансі, чим більше фарб в палітрі життя, тим краще повинні бути і патріотичні фільми, і сучасні, і хорори, і трилери, і комедії, і все, що завгодно, і на будь-які теми, на будь-які теми. Я до чого спитала, що от «Чорний ворон», «Захар Беркут», «Кайдаші» — це все цікаво дуже нашому глядачеві, але з такими фільмами важко вийти на глобальний ринок. А можливо, українському кіно вже час би дивитись у цьому напрямку? Я думаю, що гарно, що такі фільми є, от треба стільки ж їх і знімати патріотично. Тільки треба ще й додати інші жанри. Розумієте, не треба... Там такі крохи на ці фільми виділяються, розумієте? Ну, що якщо їх так роз... Треба просто більше грошей на це виділяти в державі. Державі, більш за все, державі щось робити, щось придумувати, щоб частним там приватним інвесторам це було цікаво, якось то там налоги якісь. Я не знаю, там не більш невеликі розумних на цьому, але якось це ж роблять там, тому ж Китаї, Таїланді, Франції, Італії розвиваються кінематограф. Там є і квоти. Якісь залучення інвестицій, якісь там привабливість цього. І треба виходити на інші ринки, бо звичайно, у нас дуже маленький ринок у нас там, знаєте, Україна.
складно, який би ти фільм не знімав, там, ну там один-два фільми на рік можуть там зібрати касу, щоб ще там щось заробити. А більшість фільмів, ну, дуже складно їм там. Це гарно, якщо він окупається, хоча це вже успіх. Тому, звичайно, треба відкривати ринки, треба знімати українське кіно, там, робити його на різних мовах, продавати в інші країни. А для цього треба, звичайно, бути в, ну, в такому контексті світовому. Знаєте, треба, ну, треба так думати, щоб зробити фільм, який будуть задоволені дивитися і в Польщі, і в Україні, і в Словаччині, там, в Чехії, бо у нас дуже схожі мови, і там, і менталітет. Ну, будь-який українець розуміє польську, там, чеську, словацьку, і будь-який поляк розуміє українську. Ну, тобто ми дуже разом там. І так склалися обставини, що зараз там російський ринок, ну, він відокремив, ну, він недоступний, так скажімо. Тому треба щось шукати в іншому напрямку. А ви б сам не хотіли зняти фільм з голівудськими акторами на голівудський ринок, взятися за такий масштабний проєкт? Ну, чу, я згоден. Тільки продюсер треба. Будемо чекати. Все в нас попереду. У нас молода країна, у нас все попереду. Я дуже оптимістично настроєний. Може, не ми, а наші діти. Треба робити, спрацювати. Ну, знаєте, я так скажу. Отак взяти і зробити, наприклад, автомобіль український, щоб він, ну, конкурував з Audi, Mercedes-ом, з Фордом, ну, так не вийде. Не вийде. Треба робити, тягнутися, щось, вкладати гроші, підтягувати талановитих людей, дизайнерів, там, інженерів, бути в контексті світовому. Так, я по-іншого виходу немає. Ви оптимістично налаштовані. Ну, так і буде. Так і буде. Коли? Тільки час. Питання коли. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам. Семейно. Дуже цікава була розмова. Дякую.